для розуміння, то для НАТО-оптимістів. Це перший пункт. Другий пункт, ми маємо позавчора новину про те, що нині Естонії, нам говорять про це ті самі люди, а Естонія на вістрі фактично зараз оцієї програми, яка знов повертається до дискусії про вилучення активів Рашистського центробанку і про не тільки заморозку і конфіскацію їх, що, як ми розуміємо, йде паралельно, йде в принципі однією тою самою стежкою, що і визнання Росії державою-терористом, тому що це взаємопов'язані речі. Я через кілька хвилин зараз віднайду цю статтю, але процитую її деталі, ми її проговоримо, але дуже хотілося, Євгене, вашої думки про те і вашої, власне, такої, можливо, інсайдерської бачення того, що Естонія зараз робить це, як на це реагує медіа ваші, як і що лишається між рядків, тому що на рівні заголовків ключових видань світових це виглядає дуже круто, але ми розуміємо, що підводних каменів там більше, ніж власне лижні прокладеної. Вітаю вас, слава Україні, радий був знову бути на вашому каналі. Так, і дійсно, ну Естонія взагалі, вона, це мабуть не дуже відомий факт, але ця країна надає Україні найбільшу допомогу, якщо рахувати в відсотках від ВВП, більше 1%, і власне це єдина країна в світі, яка надає більше 1% ВВП допомогу Україні, те ж саме з військовою допомогою, це приблизно третина військового бюджету, теж на першому місці, якщо в відсотках рахувати. Але що навіть, мабуть, більш цікаво, що навіть якщо дивитися в абсолютних цифрах, то десь на початку березня Естонія була на другому місці після США. Тільки вдумайтесь на хвилинку, враховуючи, що Естонія за населенням це десь третина довоєнного Києва. Вона була на другому місці в абсолютних цифрах. Причому там Джавеліна вона почала надавати ще до того, як війна перейшла в повномасштабну фазу, коли вже стало зрозуміло, що Росія буде повномасштабно атакувати, це звичайно теж треба було це якось узгодити з Сполученими Штатами, тому що джавеліни вони производять, як відомо, Естонія з цим впоралась, але навіть зараз вона десь теж біля десятки там найбільших донорів військової допомоги, навіть в абсолютних цифрах, а в відносних, як я вже сказав, на першому місці. Те ж саме з біженцями, тобто Естонія зараз, скажімо, якщо рахувати на душу населення, на третьому місці, тому що у нас навіть немає спільного кордону з Україною, тобто Естонія вона дуже активно допомагала Україні. На рівні також політичних заяв парламенту, тобто ви згадали, що Естонія визнала Росію одною з перших країною спонсором тероризму, але треба згадати, що Естонія також першою визнала і закликала зробити безпілотну зону над Україною. На жаль, наші боєгузливі західні партнери цього не зробили, але Естонія принаймні намагалася. Естонія була одною з перших разом з Латвією і Польщею, що визнала дії Росії в Україні геноцидом. І, до речі, Естонія була першою країною, яка визнала Голодомор геноцидом. Це ще в 1993 році трапилось. Естонія була також країна, яка одна з перших на рівні заяв парламенту закликала прибрати Росію з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. І також Естонія дуже активно просуває створення трибуналу для Путіна і інших головних російських злочинців, саме щодо злочину агресії. Я навіть брав цю участь. Безпосередньо наш міністр закордонних справ Урмас Рейнсал дуже активний в цих питаннях. А Естонія була одна з перших, яка заборонила в'їзд росіянам. Теж вже в березні спочатку по своїх візах, а потім це був дуже такий складний процес, але потім Естонія з іншими прикордонними країнами заборонила взагалі в'їзд, ну там крім деяких виключень, як то перевезення чи там гуманітарних міркувань чи там близьких родичів, але взагалі зробили такий певний кордон. Тобто Естонія допомагає на різних рівнях. От дійсно зараз це питання, знову ж таки, Естонія була перша, яка
конфіскувати ці заморожені активи. Це насправді дійсно досить складна процедура, тому що треба розуміти, що все ж таки ми живемо в демократичних правових країнах, тут не можна просто взяти і відібрати гроші. Да? Тобто повинна бути певна процедура, і треба дійсно її розробити, тому що є таке поняття, як державний імунітет щодо власності держави, тобто треба його якось буде обійти. Якщо ми кажемо, скажімо, про олігархів, то це знову ж таки захист приватної власності, це теж не так просто. І саме тому Естонія дуже активно працює над тим, щоб зробити цей механізм. Тобто, ну тут можуть бути різні механізми, ну, наприклад, у нас форма міжнародної правової відповідальності країни, це економічна форма, яка може бути в різних репараціях. І саме для того, щоб убезпечити ці репарації, може бути зроблена ця конфіскація, але знову ж таки це не можна робити якось волонтаристськи, це треба, щоб була для цього підготовлена законодавча база. Естонія саме над цим працює, і коли Естонія це зробить, а в принципі є плани зробити це вже до кінця цього місяця, то це буде таким гарним прикладом для інших країн, тому що розуміння взагалі є, що треба ці активи конфіскувати, тому що це буде справедливо. Але знову ж таки треба, щоб був якийсь юридично коректний шлях для цього. І якщо буде така процедура розроблена, то звичайно інші країни зможуть її використовувати, і це пришвидшить цей процес. І до речі, що сьогодні...